Чи порівнюєте ви прогнози синоптиків з народними прикметами? Наприклад, літо дощове, зима сніжна та морозна. Так це чи ні, зовсім скоро дізнаємось, головне не забути. Сьогодні перевіряємо, чи знають миколаївці, якою завтра буде погода, якщо сьогодні ввечері ластівки літатимуть високо. Ви вірите в народні прикмети? Не дуже. Може бути, да, може бути, ні. Все дивиться по ситуації. Вигідна прикмета, віриш, не вигідна, ні. Я не молода, я в результаті своєї житті, я вже от ці прикмети, ну як, от посмотрю там, це, вони збиваються, тому я їм вірю. Ну, зараз трудно вірити приметам, тому що все помінялось, поэтому. А раніше, да, родители от розказували, вот так должно быть, да. Иногда смотришь, голуби купаются в луже. О, это хорошо, значит, хорошая теплая погода. А яка погода буде? Сонячно. Вони летають, тому що там комахи високо і давлення немає. Значить, буде сонячно. Хороше, а якщо низько, то буде дощ. А кому більше довіряєте, народним прикметам чи синоптикам? Ви знаєте, ні то, ні другое не говорить правди, як оказалось. Не зря говорять, врет, як прогноз.